кидок ще один від Віктора Захарова. Справедливо було б сьогодні закинути шайбу і капітану Донбаса оформити. І справедливість торжествує. Дев'ята шайба на рахунку капітана Донбаса тільки-но. Ми про це сказали, як чарівник Віктор Захаров виконує цю місію. І до чотирьох результативних передач додає закинуту шайбу, 5 очок. Знову ж таки, Микертичан був проти Захарова і втис буквально свого суперника. Віктор, двоє навіть було захисників, також ще 88-й номер.